В Індонезії зник підводний човен військово-морських сил країни. На ньому перебувають 53 людини. Субмарина перестала виходити на зв'язок напередодні вранці після тренувальних запусків торпед. В обумовлений час екіпаж не доповів про результати навчань. Нині триває рятувально-пошукова робота. За попередніми даними, човен може перебувати на глибині 700 метрів. Влада Індонезії вже попросила допомоги у Сінгапуру і Австралії.